100 нових майданчиків для дітей і спортсменів. До кінця року їх обіцяють встановити уже в кожному районі міста, а саме по 45 дитячих і спортивних майданчиків та 10 для занять воркаутом. Міський бюджет витрачає на все 4 мільйони гривень. Нові майданчики легко відрізнити від попередників. Якщо є додатковий дитячий турнік, 4 лавочки і немає огорож, то це вони. В кожному районі міста буде стояти 5 дитячих, 5 спортивних і по 2 воркаута. Ну, воркаут – специфічна площадка, яка потребує великої площі. В основному це територія парків, нужна, підходяща, і де велике скоплення людей. Просто во дворі її поставити, будуть займатися 2-3 чоловіка, вона буде там не актуальна. Дитячі майданчики – народна передвиборча прикмета. Якщо на них врожай, шукай, кому це вигідно. Не в соціальному, а в політичному сенсі. Ознака відвертого піару – підпис кандидата чи символіка партії. Найактивніше роздає автографи опозиційний блок. Його представники навіть оновили старі надписи, які до цього зафарбували активісти. Я вам розказую, коли промишленне підприємство строїть дитячу або спортивну площадку, або якусь фонд строїть, або бізнес строїть, построїть цю дитячу площадку, воно завжди його передає на баланс місцевого ЖЕК. Але якщо передали у власність, то навіщо маркувати власним ім'ям? Питання риторичне. Дніпроспорт також намагається боротися із політичним піаром. Ми боремося з цими проявленнями різної реклами, політичної, або не тільки політичної, на наших стендах. Зараз проводиться робота по заклеюванню. Вона і велась з апреля місяця. Ми вирішили перевірити, як саме виглядають сьогодні майданчики, що їх встановили напередодні минулих виборів і неодноразово маркували. З одного боку напис заклеїли. Зараз герб міста і на синьо-жовтому тлі написано «Здорові діти, здорова нація». На іншому вході до майданчика – прізвище політика. Мешканці, які тут відпочивають, кажуть. Ну, я вважаю, що агітація на площадці не повинна бути дитячою. А що повинно бути на площадці написано? Я даже не знаю. Ну, что-то о детях, о здоровье. Как-то, ну, какие-то не рекламы. Не имеет, абсолютно не имеет. Мне все равно, что там написано. Ну, кроме материнных, ну, нецензурной лексики. Все, а так все равно. Або дратує, або все одно, кажуть люди. Про задоволення від споживання політичного піару вони не згадали. Евеліна Михайленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.